В Україні позбудуться абсолютного імунітету. Призначати та звільняти їх буде Вища рада правосуддя. Люстрації суддів не буде, але усі пройдуть обов'язкову переатестацію. Такі пропозиції змін до Конституції у частині правосуддя представили на цьому тижні на Національній раді реформ. Президент Порошенко обіцяє передати відповідний законопроект на розгляд Верховної Ради негайно. Поговорити про деталі судової реформи в Україні ми маємо можливість сьогодні з гостем нашої студії, членом Конституційної комісії, федеральним суддею США Богданом Футеєм. Пане Богдане, вітаю вас сьогодні в нашій студії. Добрий день, вітаю вас. Президент Порошенко, представляючи зміни до Конституції, сказав, що вони убезпечать суддів від хабарів і від спокус. Ви вірите, що ці зміни до Конституції позбавлять суди в Україні хабарництва? Ну, бачите, ми всі маємо ті сподівання. Конституція, яка була прийнята 96-го року, також отримала була дуже позитивні оцінки і міжнародних організацій, і Венеціанської комісії. Проблема була з тим, що гарантії Конституції, якщо відносилися до правосуддя, не були проведені в життя, не були імплементовані. Так що всі будемо очікувати, що ті зміни, які тепер будуть, імплементовані. А головне є, щоб відновити довіру до суду і до суддів. Очевидно, щоб суди були незалежними і щоб верховенство права в Україні дійсно існувало. Але бути незалежними не значить, що вони можуть робити, що вони хочуть. Бути незалежними значить, що вони мусять залежати від Конституції і від законів, які Україна прийняла. І це є дуже важливо. Давайте тоді конкретно, що змінюється зараз такого, що зробить цих суддів з одного боку незалежним від влади, з іншого боку залежним від закону? Ну, бачите, є різні пропозиції до цього. Саме як буде призначення. Взагалі, ціль є, щоб позбавити політичне призначення суддів. А саме, щоб була Вища рада правосуддя, яка тепер буде займатися вибором і призначення суддів. І цією працею, що йде, як також вони будуть займатися і звільненням суддів. Передбачено, що оцінювання кожного судді, що займає посаду, за критеріями компетентності, за критеріями професійного етики і сумлінності будуть важливі для розгляду, чи ті судді виконують ці всі вимоги. Якщо вони не будуть виконувати, то Вища рада юстиції буде мати можливість їх звільнити. А це все, очевидно, ще буде залежати від закону, який має бути прийнятий. Але всі сподівання є, що судова система буде змінена, але це все буде залежати. Ми говоримо про Конституцію, ми говоримо про закони, але основному буде залежати від самих суддів, бо ніхто не буде шанувати суддів, аж поки вони не почнуть шанувати самі себе. Як судді почнуть шанувати самі себе, якщо вони не шанували з вашої точки зору себе до цього, чи з точки зору українців до чого? Що їх спонукає зараз себе шанувати? Ну, бачите, що взагалі опінія про суддів є дуже низька. Судді обвинувачують їх народ, обвинувачують суддів у хабарництві, в корупції, все дуже. Я думаю, що від 2 до 10% людей тільки схвалюють те, що судді роблять. Це є дуже негативно відбувається. Про це всі говорять. І якщо судді так будуть далі поводитися, це навіть було старання, щоб всіх суддів звільнити. Як ви знаєте, Міністерство юстиції і другі науковці говорили, що треба всіх суддів звільнити. Але Венеціанська комісія заявилася, що це неможливо, і це не було би згідно з вимогами, які існують в Європі і Європейському Союзі. Так що це зупинено. В Україні є понад 300 тисяч судових процесів, які відбуваються, і це і треба. Але процес звільнення суддів далі триває, бо є тимчасова комісія, яка працює над поверненням довіри до суддів, і вони на підставі різних обвинувачень представили до Вищої ради юстиції тепер, щоб звільнити
багато суддів, і тепер це прохання є перед Вищою радою юстиції, яка має передати ці скарги до Верховної Ради, щоб Верховна Рада звільнила суддів. На вашу думку, ви практикуючий суддя тут у Сполучених Штатах, ви писали, помагали писати першу Конституцію України. Що зараз принципово змінюється? Чи врахували ви, чи люди, які пишуть зараз ці зміни у законодавстві, особливості України? Так, про це було говорено, ну не тільки України, але взагалі Європейського Союзу бралося до відома, як це бувається і дається це також до відома усім суддям. Знаєте, я як говорю, беру участь там, то я все даю практику, яку я пережив. Як мене номінували суддею, президент Реган номінував мене суддею Федерального суду, то я мусив перейти через слухання в Сенаті, і на це вимагали, щоб я представив 15 судових процесів, які я мав як адвокат, з ім'ями всіх суддів, з ім'ями адвокатів і сторін, яких я заступав. FBI, ФБР і перевіряло це все, чи я дійсно надаюся, чи я маю темперамент. Не так знання, бо знання ви маєте науку, і ці цим підлягають, але чи я маю темперамент, і чи я є морально здібний бути суддею, тим займатися. З вашого досвіду зараз, чи буде така перевірка в Україні до суддів? Я сподіваюся, що буде таке, бо Вища Рада правосуддя буде складатися тепер, буде 21 членів, і буде половина з них суддів, 10 суддів, що будуть добирати Рада суддів, і будуть по два представники від адвокатів, від прокурорів, від науковців, від Верховної Ради і від президента, і також буде голова Верховної Ради за посадою. Так що це не буде так багато політиків, взагалі політиків буде мінімально, тільки може від президента і від Верховної Ради, які будуть правосуддя. Так що більше професійність буде важлива, щоб сповняти ці вимоги. Ви розмовляли, у нас буквально 30 секунд, ви розмовляли з президентом Порошенком. З вашої розмови з ним, ви зрозуміли, він всерйоз налаштований змінювати судову систему в Україні? Ну, я думаю, що президент дуже серйозно до того ставиться. Його обов'язок є, очевидно, безпека держави і закордонна політика, але також Україна, що буде членом Європейського Союзу, і ті вимоги Європейського Союзу, які дуже важливі, а одних з них є конституційна реформа. Зрозуміло. І президент це підтримує. Пане Богдане, дуже дякую за участь в нашому ефірі. Нагадаю, що це був федеральний суддя США Богдан Футей. На цьому у нас сьогодні все. Це була програма «Час Тайм». На все добре.